У родині вінницьких сурикатів поповнення троє малюків. Їхній вольєр знаходиться одразу ж біля центрального входу до Подільського зоопарку. Народилися вони у квітні з вагою близько 50 грамів, розповідає директор зоопарку Євген Ткачик. Додає, нині сурикати підросли і набрали вагу. Зараз харчуються материнським молоком, а загалом, каже Ткачик, раціон у тварин різноманітний. Це варене м'ясо, це варена курка, але вона має готуватися і подаватися їм на поїдання без шкури. Дуже полюбляють печену картоплю, полюбляють виноград, яблука, помідори, огірки. Поповнення і у чотирирогих овець, і теж трійня. Овець породи корона Святого Якуба до Подільського зоопарку привезли з Єрусалима, розповідає Євген Ткачик. Додає, ягнята у вінницькому звіринці пробудуть до осені. Є вже пропозиції по других зоопарках, нам їх потрібно десь міняти, тому що ми не маємо права допустити подальшому родинного спаровування. Два тижні тому привела 8 каченят і ось ця качка-бігунка. Поповнення і в родині муфлонів. Цієї весни у них народилося 4 малюків. Юрій Магаляс у зоопарку доглядає за тваринами. Говорить, їжею звірі забезпечені. Зараз їдять сіно, моркву, буряки даємо, товч. Це як положено. Всі здоволені. Зразу хтось приходить, то і видно, що вони зразу біжать сюди всі. Через карантин у відпустках за власний рахунок більшість працівників зоопарку, каже директор звіринця. І руки фінансів, додає, не вистачає. Немає відвідувачів, немає надходження. А це все весна, великі, зараз починаються більші витрати на тварин. Це треба вітамінізація, це треба стрижка, підстрижка, обрізання рогів, копит, захист тварин від екто і паразитів. Всього у Подільському зоопарку 68 видів мешканців. За тиждень-два тут очікують пташини бебі-бум. Пернаті саме висиджують яйця. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.